Мене звуть Вікторія Риба, я ревізор спілки «Збережи Україну». І хочу повідомити, що ми разом з касиром провели ревізію фінансового стану рахунку «Збережи Україну». І з цього я можу зробити висновок, що фінансовий звіт, наданий мені касиром, повністю відображає стан банківського рахунку. Структура звітності є прозорою, доступною для розуміння. Всі витрати підтверджені документально, надані чеки та пояснювальні на всі витрати, а також накладні на транспорт. Копії знаходяться на Google Drive спілки, тому ви можете легко це перевірити. Дякую за увагу. До побачення.